Намагаючись увійти до Європейського співтовариства, Україна активно впроваджує різноманітні правові інституції. На черзі – пробація, яка вже давно стала звичною для європейських країн. Вона передбачає виправлення правопорушників без ізоляції від суспільства. Всього в Україні планується створити близько 500 таких підрозділів. Вони перейматимуться виконанням покарань, не пов'язаних із позбавленням волі. Така альтернатива позбавленню волі передбачає недопущення повторних правопорушень. Адже рівень скоєння нових кримінальних злочинів особами, які вже мали проблеми із законом, має сталу тенденцію до зростання. Своїми першими результатами роботи новоствореного органу ділилися під час колегії працівники підрозділів пробації, котрі функціонують на території Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Виконання завдань пробації покладено на 101 уповноважений орган з питань пробації Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. В поточному році уповноваженими органами з питань пробації виконувалось 24 800 судових рішень, з яких 21 тисяча вироків відносно осіб, засуджених до покарань альтернативних позбавленню волі, та 3 700 постанов суду відносно осіб, на яких накладені адміністративні стягнення у виді виправних та громадських робіт. Станом на звітний період на обліку в органах пробації перебуває майже 16 тисяч осіб. Міністерством юстиції вже розроблено низку відповідних документів, з яких про нагляд і соціально-виховну роботу з суб'єктами пробації, щодо обміну інформацією з Державною фіскальною службою стосовно засуджених, позбавлених права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю та виправних робіт. Навчання персоналу проводиться за навчальними програмами, розробленими експертами Канади та ЄС.